Соломатин Юрій Петрович. Депутатам можна машину так паркувати? Вирішено порядок справи. Конституційний суд України. В Україні визнається ідея принципу верховенства права. Положення абзацу 6 статті 2 Закону України про увічнення перемоги в Великій Вітчизняній війні 1941-1945 років у редакції Закону України від 21 квітня 2011 року номер 3298-6 визнані неконституційними, втрачають чинність з дня ухвалення Конституційним судом України цього рішення. Форм віднесено. Використання копій.